Як тільки пригрівало сонечко, і під його життєдайним, теплим, лагідним промінням починав танути сніг. На галявинах, пагорбах, лісах і гаях, де вже пробивалася зелена травичка, сходилися діти і молодь співати, водити хороводи і ігри, закликати весну. Так у стародавні часи наші пращури починали відзначати весняний перехід від зими на літо. Під час зимового сонцестояння, коли день збільшувався, у слов'ян відбувались обряди, в яких чільне місце відводилось імітації процесів оранки та сівби, а також оспівування польових робіт. Метою таких обрядів було накликати швидкий прихід весни. Найнад вашого огірочки, тож ми сев'ють.
Цей процес не припинявся із завершенням основних зимових свят. Він продовжувався і далі, зокрема в День стрітення, або, як ще називають, стрічань, або громниця. За народними віруваннями у цей день літо зустрічається з зимою, а за церковним календарем – зустріч у Єрусалимському храмі Божої Матері Йосипа та маленького Ісуса – з благочестивим старцем Симеоном. В цей день в церквах святили воду і свічки, які звалися громичними, бо їх запалювали і ставили під час грози, щоб оберегти людей і худобу від грому. Ці свічки також давали в руки вмираючій людині. А ще була прикмета: коли на громницю півень нап'ється водиці, то на Юрія віл не наїсться травиці. Багата традиціями і обрядами золота скриня нашої української культури. Лише тільки відкрий. Маки, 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 бочки, золоті є голубочки, тут бо маки.